Замість відпочинку брали роботу. І, як виявилося, не дарма. Протягом літа колектив Закарпатського музею народної архітектури та побуту працював над виготовленням грантово-проектної документації. Зосередилися на ідеї гончарства та кераміки. А днями дізналися, грантовий проект Українського культурного фонду «Стежками традицій закарпатської кераміки» виграли. Закарпатська область увійшла у рейтинг у топ-5, тобто серед областей, які перемогли у грантах. Від нашої області підтримано 11 проєктів, і серед них це наш проєкт «Стежками традицій закарпатської кераміки». Загалом на грантову участь було подано 716 заявок з усієї України. Обрали ж кращі із 299, серед яких 11 проєктів Закарпаття. І вже цієї суботи в Музеї народної архітектури та побуту в Ужгороді відбудеться перший фестиваль гончарства. Вхід на територію музею буде вільний, всіх запрошуємо. В рамках проєкту буде відкриття постійно діючої гончарної майстерні. Також будуть майстер-класи, виставка-продаж майстрів гончарів. На фестивалі буде представлена фольклорна програма від заслуженого академічного закарпатського хору та від колективу «Іршавська родина». На території музею також буде діяти традиційна кухня. Майстер-класи, народні співанки. Цікавинки обіцяють як для дітей, так і для дорослих. Охочі зможуть долучитися до гончарства власноруч. На питання, чому ж саме гончарське ремесло обрали в музеї, відповідають, хочуть його відродити. Завдяки таким проєктам ота традиційна народна культура, народне ремесло оживає. Завдяки цим проєктам люди мають змогу не просто споглядати, як ми зараз можемо це робити на цій міні-експозиції, а дотронутися, безпосередньо взяти участь у цьому процесі, зокрема у гончарному ремеслі. А всіх, кого цікавить гончарське ремесло, запрошують у Скансен 20 жовтня. Фестиваль, який обіцяють зробити традиційним, розпочнеться о 12-й годині. Вхід вільний.